Чому, наприклад, от як наступний крок, який я пропоную, це створення законодавчого регулювання, наприклад, приватних військових компаній, тому що це дозволить нам запропонувати приватним військовим компаніям або американським, або європейським отримувати досвід, працюючи в Україні. Тобто, коли є на законодавчому рівні врегульовано в державі, що в державі можуть працювати приватні військові компанії, тоді ці приватні компанії можуть заходити. Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.